Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. 167 днів у нашій країні триває повномасштабна війна. За цей час ми неодноразово ставали свідками того, як російські військові свідомо та холоднокровно обстрілюють житлові будинки, лікарні та іншу цивільну інфраструктуру. Мета цього – посіяти страх, зневіру. Це те, що роблять терористи, і це те, ким зараз стала Росія – головним світовим терористом. Ядерним терористом, по-іншому назвати ситуацію навколо Запорізької АЕС, просто неможливо. Мінування найбільшої в Європі атомної електростанції та провокаційні обстріли, які здійснюють російські війська, мають отримати відповідну оцінку. Росія повинна отримати статус держави-спонсору тероризму. Про це ми говоримо з усіма партнерами і, перш за все, зі Сполученими Штатами, де така ініціатива вже здобула підтримку Конгресу. Від імені уряду також хочу закликати світ вплинути на Росію, аби її військові негайно покинули територію атомної станції, прилеглі території, місто Енергодар, адже наслідки потенційної катастрофи відчує не лише Україна, а відчує весь світ. Інший вимір роботи з нашими союзниками зараз – це забезпечення макроекономічної стабільності України. Цього тижня уряд Сполучених Штатів ухвалив рішення про виділення додаткових 4,5 мільярдів доларів для України. Це програма підтримки бюджетних потреб, кошти якої спрямовуються на безпеку, на соціальні та економічні проекти. Вчора також провів розмову з федеральним міністром фінансів Німеччини, під час якої отримав запевнення, що Німеччина сприятиме швидкому отриманню України наступних 8 мільярдів євро макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Ми також активно ведемо роботу над новою спеціальною програмою з Міжнародним валютним фондом. Продовжується активна співпраця зі Світовим банком, Європейським інвестиційним банком, робота з фінансово-економічними блоками країн-партнерів. Наша економіка має ставати більш стійкою, а економіка Росії отримувати нові санкції. І ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони поділяють наше бачення. Президент Володимир Зеленський звернувся до наших міжнародних партнерів з пропозицією заборонити росіянам в'їзд на свої території. Уряд поділяє цю ініціативу. Також пропозицію вже підтримала прем'єр-міністр Естонської Республіки Кая Калас. Відвідування країн Європи – це привілей, а не право, і я вдячний колезі за таку принципову позицію. Переконаний, що і інші уряди, інші лідери держав приєднаються до цієї ініціативи. Держава зацікавлена, аби працюючий бізнес продовжував працювати і розвиватися. Запуск програми «Є-робота» – це один із ключових елементів у цьому напрямку. Сьогодні затвердимо виділення Міністерства економіки чергових 45 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на безповоротні гранти для створення нових переробних підприємств. Всього за цим напрямком подано вже понад 500 заявок. Будемо поступово нарощувати темпи. Також учора стартував прийом заявок за ще одним напрямом «Є-робота», який стосується безоплатного навчання на IT-спеціальностях. Близько тисячі українців зможуть безкоштовно опанувати нові сучасні та затребувані навички, що допоможуть підтримувати економіку України. На сайті проєкту IT Generation можна подати заявки та обрати курси в рамках визначених шкіл. Ще один документ, який направлений на розвиток української економіки і який сьогодні затвердить уряд – це новий законопроєкт про інноваційні парки. Таких парків в Україні вже більш ніж півсотні. Наша мета – збільшити їхню кількість та підвищити ефективність роботи. Тому законопроект створює системний підхід для підтримки інновацій в межах цих парків і систематизує державну політику щодо їхньої роботи. Паралельно з підвищенням стійкості нашої економіки, уряд почав роботу над державним бюджетом на 2023 рік. Чітко визначаємо, що це буде бюджет воєнної економіки, де пріоритетом залишається армія та безпека. При цьому Кабінет міністрів передбачає збереження витрат за всіма соціальними програмами. Макроекономічна стабільність держави – це третій надважливий пріоритет. Також плануємо створити в рамках державного бюджету фонд оперативного відновлення, куди міжнародні донори матимуть змогу спрямовувати кошти, а також куди зможе перераховуватись прибуток низки державних підприємств.
Крім того, опрацьовуємо можливість того, аби конфісковані російські активи та ресурси в першу чергу були спрямовані саме на відновлення житла людей. Ми готуємося до всіх викликів, підвищуємо нашу стійкість, посилюємо нашу економіку. Ми не розв'язували цю війну, але ми обов'язково завершимо її перемогою України. Дякую за увагу. Слава Україні!